Програму підтримки ветеранів Закарпаття презентували на засіданні сесії обласної ради. Для цього створили Центр життєстійкості, соціальний сервіс підтримки ветеранів та цивільного населення. Мета – допомогти вирішити наболілі питання. Мова про дохід, пошук роботи, доступ до послуг, медичне і соціальне забезпечення, психосоціальну підтримку, інтеграцію у громади краю. Затвердили низку обласних програм та внесли зміни до деяких з них. Зокрема, участь у спільних міжнародних програмах з нашими сусідами – Польщею, Румунією, Угорщиною, Словаччиною. Кадрові рішення стосувалися кількох призначень. Керівником Палацу спорту «Юність» Олега Муртазіна. Очільником ветеранського простору вдома став Руслан Пишка. А замість заступника начальника управління спільною власністю територіальних громад Мирослава Гівчака, якого звільнили за угодою сторін, призначили Василя Канюку. Це питання викликало дискусію у сесійній залі. Обласна рада, маючи і вільні місця, і ще зміняючи деяких живих людей, зменшує на вашу вимогу, в тому числі, штат з метою економії, так далі ми виступали на минулій сесії. А тут одна вакансія з'являється вільна на 30 секунд і вже зразу пропонують іншу людину. Чому така гостра необхідність? Скорочення штату виконавчого апарату обласної ради з 56 до 48 осіб дасть економію у 1,5 мільйона гривень на рік. Таке рішення знайшло підтримку депутатського корпусу. Також йшлося про надходження на Закарпаття півмільярда доларів інвестицій з бізнесу, як місцевого, так і релокованого. Бюджет краю збільшили за рахунок субвенцій місцевих бюджетів на майже 12 мільйонів гривень. А талановиті спортсмени відтепер отримуватимуть стипендії. Окрема увага питанням реформування охорони здоров'я. У краї об'єднали два медичні заклади обласної ради. У рамках кластеризації їх оптимізують. До обласної клінічної лікарні сьогодні на сесії будуть приєднані обласна алергологічна лікарня Солотвино, стомат-поліклініка та госпіталь інвалідів війни. До центру легеневих хвороб або до обласного фтизіопульмонологічного клінічного центру будуть приєднані обласна інфекційна лікарня, шкірвендиспансер, а також Центр громадського здоров'я. Процес реформування буде тривати до 6 місяців. Перехід з монопрофільних лікарень в багатопрофільні лікарні. Для того і формування спроможної мережі. Прямі витрати на пацієнта. Не бухгалтера утримувати, не шофера, не сторожа, не директора, а утримувати пацієнта. Це медикаменти, це харчування, це вироби медичного призначення, це не в останню чергу капітальні видатки, це придбання і капітальний ремонт. Це до об'єднання. Тим, що всі спеціалісти і матеріально-технічна база буде розповсюджуватися на заклади, які приєднуються до цього закладу. І фактично вся і матеріально-технічна база, і спеціалісти можна організувати нормально, адекватно лікувальний процес. Стосовно тих закладів, які є недостатньо спроможними, в більшості левова частка причини їхньої неспроможності – це неправильна керівна або менеджерська організація в процесі реорганізації. Повідомлення працівників, погашення, до прикладу, виплата працівникам всіх накопичених днів від пустки, повний здійснюється розрахунок, і коли здійснюються всі, скажімо так, такі реорганізаційні дії, коли будуть підготовлені ліквідаційні акти, тоді лише передається до новоствореного цей. Ніхто з боргами не передає новоствореному закладу. Аби відтермінувати дію постанови щодо правил везення гуманітарної допомоги з 1 грудня для доопрацювання, депутати направили відповідне звернення до уряду. Також підтримали низку депутатських запитів, зокрема стосовно відновлення доріг, мостів, встановлення меморіальних дошок героям.